Доброго дня, шановні студенти. Мені дуже шкода, що ми не можемо з вами за певних причин працювати в нормальному режимі. І тому сьогодні я вирішила лекцію записати для вас, щоб ви могли в зручний час її послухати. Але, звичайно, я вам дам завдання практичні, але все ж таки потім хотілося б, коли вже пройде такий активний у нас період, то мені б хотілося потім ці етюди з вами зробити безпосередньо в живому зв'язку, хоча б онлайн. Ну що ж, я вже декілька разів починала читати цю тему, але не змогла її дочитати до кінця, тому що весь час то переривався зв'язок, то в когось інтернет пропадав. Тому тема сьогоднішня наша, якою все ж таки врешті-решт, думаю, зараз запишу, і ви її прослухаєте від початку до кінця. Тема сьогоднішньої нашої бесіди – сценічне спілкування, його види та умови. Отже, давайте поговоримо про те, що актор на сцені, ми вже говорили про це і не один раз, виконує певні дії, сценічні завдання. Він діє на партнера і відчуває його дію на собі. Виникає взаємоспілкування. Ну, ми інколи говоримо ще боротьба. Боротьба партнерів, тому що ви дивитеся на партнера, у вас іде зв'язок, і від того, як він діє, ви протидію виконуєте, і у вас є боротьба між вами. Взаємоспілкування. Ну, давайте подумаємо, в чому суть такої взаємодії. Пропоную вам уявити двох людей в житті, які сидять, наприклад, в одній кімнаті, і між ними є почуття любові або почуття ненависті. Вони мовчать, вони сидять в різних кутках, але все ж таки, якщо ви собі це уявите, то ви зрозумієте і навіть побачите своїм внутрішнім зором, що між ними є певний зв'язок. І вони весь час спілкуються. Можливо, ви колись були в таких обставинах, коли там в класі, можливо, в школі з кимось посварилися, ви не розмовляли, ви сиділи в різних кутках класу, але ви відчували між собою оту ниточку, яка вас пов'язувала, і ви весь час слідкували один за одним, хто, що, як ви робите. І з певних дій ви робили висновки, в якому стані знаходиться ваш партнер, чого він намагається добитися від вас, чи, можливо, від оточуючих. І от це як приклад закоханих людей і тих, хто ненавидить. То тут теж ви можете собі уявити, що в першому випадку буде один характер зв'язку, в другому зовсім інший характер. Отже, до чого я веду? Люди можуть впливати один на одного майже непомітно для зору і майже непомітно для слуху. От саме цей життєвий закон спілкування внутрішнього зв'язку і взаємного впливу між людьми ми повинні усвідомити і перенести на сцену. Ну, на кін, як ми ще говоримо. Сценічне спілкування – це вплив партнерів один на одного при нерозривному внутрішньому зв'язку, коли найменші зміни у поводженні одного ведуть за собою відповідні зміни у поводженні іншого. Ну, давайте подумаємо, наприклад, візьмемо той самий приклад, що я вам запропонувала. Ви сидите, за кимось споглядаєте,
наприклад, між вами там сварка відбулася, і ви бачите, що та людина там плаче, наприклад, і весь час утирається хусточкою, і у вас виникають певні думки. Якщо я образив, то, можливо, підійти, вибачитися, можливо, запропонувати воду, щоб налагодити цей конфлікт. А можливо, навпаки, ви думаєте, а, так тобі треба. Ну, це вже залежно від ситуації і запропонованих обставин, якщо за п'єсою це відбувається. А потім ви дивитеся і бачите, що людина відкинула свою хусточку, заспокоїлася, можливо, прийняла якесь рішення, тобто десь поміняла позу, змінився настрій, і все це мовчки відбувається. Але ви споглядаєте, робите висновки, і ваша поведінка так само міняється. Так от, поводження – це дії людини зовнішні і внутрішні. Вони проявляються в зміні не тільки положення, ну, пози партнера, але і стану. Це той приклад, який я вам зараз щойно приводила. Наперед розробляти схему взаємодії партнерів в театрі, ну, там готові рухи, жести, готові інтонації, це просто неприпустимо. Тому що актор зразу ж втрачає найголовніше – правду почуття. Ми з вами вже про це говорили, наскільки я пам'ятаю, ну, можливо, так, не дуже конкретно, але все ж таки ми згадували правда почуття. В житті ми не можемо передбачити, що нам скажуть, як на нас подивляться, що відбудеться через секунду, через хвилину, ми цього не знаємо. І ми в житті реагуємо на це зараз. В цю хвилину ми органічно реагуємо, розумієте? Ми не думаємо, з якою ми інтонацією відповімо нашому другу чи недругу, чи сусіду. В нас запитали, ми сприйняли інформацію, і ми тут же ж на ходу знайшли відповідь і відповіли, і інтонація буде органічна. Отже, на сцені ми повинні розмовляти одне з одним, дивитися на партнера, добиватися одне від одного того, що вимагається за роллю, неформально. Ми повинні це робити органічно на основі життєвих зв'язків між людьми. Ось тоді наша взаємодія буде правдивою. Вона буде переконливою і для глядача. Нам треба навчитися на сцені дивитися, не роблячи вигляд, що ми слухаємо партнера, а справді вникати в суть слів, вчинків партнера, прагнучи упіймати не тільки його дію, але й те, що за цим криється. Ну, так само вести себе, як ми себе ведемо в житті. Ну, ви вже знаєте, що це дуже складно, навіть по етюдам, які ми з вами робимо, тому що як тільки ми виходимо на сцену або на кін, то зразу з'являються і зажими, і ну, думка про те, що на тебе дивляться, вона нас все ж таки замикає в якесь наше коло і не дає нам вільно, розслаблено, або ми починаємо показувати, що ми щось бачимо, або що ми зацікавлені якимсь предметом, або все ж таки переборовши на попервах оці емоції, може там в перші секунди ми себе беремо в руки, вже ми цьому навчилися і йдемо далі, і вже починаємо далі органічно рухатися. Інколи бувають у вас помилки, коли спочатку все добре, потім десь ви вибиваєтеся, потім знову берете цей курс. Ну от ми маємо вчитися не вибиватися з того курсу органічності і почуття правди. От.
Ми цьому вчимося, для того ми вступили в інститут. Так, ну що ж таке спілкування? Давайте ще раз з вами зрозуміємо. Спілкування – це внутрішній зв'язок між партнерами. Це постійна зміна дії і протидії. Вміння зацікавитись партнером, бачити і чути одне одного, активно діяти самому і протидіяти партнерові. Ось це все є спілкування. Давайте подумаємо, які моменти, основні моменти спілкування існують. Ну, я для себе так сформулювала. Перше – це сприйняття. Друге – оцінка дії. І третє – протидія. Давайте трохи поміркуємо, що мається на увазі сприйняття. Ми говоримо з вами про моменти спілкування, основні моменти спілкування. Тобто ви виходите, ну, ми про сцену зараз говоримо, про сцену. Ви виходите на сцену, ви повинні сприйняти навколишнє середовище, запропоновані обставини, ваших партнерів. Спочатку треба сприйняти і повірити, що це все те, що навколо вас існує, що це є життєві обставини. Коли ви це сприйняли для себе, сюди, тоді йде оцінка дії. Ви оцінюєте те, що відбувається на сцені, ваших партнерів, що вони говорять, що вони роблять. І вже коли ви оцінили це все, то ви можете вже протидіяти. Тобто ви відповідаєте своєю дією на те, що відбувається на сцені, на їх дію. Так що оце такі основні моменти спілкування. Сприйняття, оцінка дії і протидія. Давайте подумаємо. Для того, щоб спілкування було органічне, що потрібно мати? Ну, оскільки у мене сьогодні монолог, а не діалог з вами, то я поміркую, і, можливо, ви погодитеся зі мною. Якщо буде незрозуміло, то, будь ласка, пишіть ваші питання мені, я буду відповідати. Отже, для особливості органічного спілкування. Справжнє сприйняття сценічно-умовного життя. Те, що ми тільки що говорили. Друге – це зміна свого поводження залежно від партнера. Не готувати завчасно рішення та оцінки. Ми не знаємо, що буде потім, так як в житті. Третє. Думки мають народжуватися саме тут. Рішення приймаються тут, сьогодні, в цю мить. Це третє. Органічний процес спілкування людини з людиною складається з 5 чинників. Перше – це орієнтація в оточуючих умовах і вибір об'єкта. Друге – взяти на себе увагу вибраного об'єкта. Ну, як це можливо зробити? За допомогою дій певних. Третє – сканувати очима об'єкт. Щоб визначити його настрій, підготовити об'єкт для сприйняття ваших думок, ваших почуттів. Четверте. За допомогою слів, голосу, інтонацій, пристосувань передати об'єкту, тобто вашому партнеру, думки, емоції, свої бачення. Спробувати змусити об'єкт не тільки зрозуміти, почути, але й побачити інформацію внутрішнім зором, так, як бачите це ви. І п'яте – момент відгуку об'єкта.
тобто його реакція на вашу дію. Для спілкування необхідні такі умови. Матеріал, що спонукає для спілкування, тобто ваші внутрішні почуття і думки. Друге – це об'єкт спілкування, хто або що. Третє – засоби, прийоми спілкування. Ну, це ясно, слова, жести, міміка, очі, все, що є в арсеналі. Четверте – вибір пристосувань. Форми спілкування з даним об'єктом у запропонованих обставинах. Ну от нарешті я тему закінчила цю майже, але зараз хочеться мені трошки дати вам завдання на розвиток спілкування з живими і неживими об'єктами. І перше, що б мені хотілося вам дати яке завдання, щоб кожен з вас попробував вдома зробити такі етюди. Ну, наприклад, я отут собі думала, таке нескладне. Ви маєте собі нафантазувати, для чого вам це потрібно. Вибрати собі мету і завдання. Залежно від цього дія буде ваша мінятися. Ну, наприклад, я пропоную вам розглянути нову сумку там, мами, наприклад, дівчатам, так? Або розглянути новий костюм. От чий ви костюм розглядаєте? Сусіда, чи вашого друга, чи тої ж мами, чи вашого недруга? Оце вам треба нафантазувати. Ви його розглядаєте для чого? Тобто, чи у вас є мета, бо він вам сподобався і ви хочете його взяти і вдягнути на побачення з кимось, наприклад, якщо вам дуже сподобалося? Чи, можливо, ви хочете дізнатися, яка ціна цього костюму вам для чогось треба, щоб, можливо, викрити, що він бреше вам, цей ваш друг, що він купив його в якомусь шикарному бутіку, а справді це був секонд-хенд? Тобто, для чого ви розглядаєте цей костюм або цю сумку? З якою метою ви це робите? І ваша дія, тобто, ви собі маєте це все нафантазувати, і в залежності від того, яку ви мету собі ставите, і які запропоновані обставини, щоб ви одну і ту саму дію, але робили з іншим характером. Бо ми спробували на попередніх заняттях робити з дівчатами деякі вправи, і той, хто був присутній, то вони ну, переконалися в тому, що дуже міняється характер поведінки, характер ваших дій, в залежності від того, які запропоновані обставини і яка мета у вас. Міняється абсолютно характер дій. Ну, наприклад, можу вам ще запропонувати зробити такий етюд. До речі, тут іде спілкування з об'єктами для всіх п'яти органів відчуттів. Наприклад, ви можете визначити оточуючи вас запахи в кімнаті, наприклад, або в коридорі, або в саду на вулиці. Це ви самі собі нафантазуєте. І для чого ви це робите? Ну, наприклад, я собі фантазувала, що якщо я в кімнаті починаю прислухатися до якихось запахів, то це, можливо, мені здалося, що хтось був чужий, я почула запах парфуму, якийсь незнайомий. А хто це був чужий? Чоловік чи жінка? І для чого це мені? Чи приводили діти когось з друзів, чи, можливо, чоловік коханку? Тобто, розумієте, що я маю на увазі? Дію ви виконуєте одну і ту саму. Ви нюхаєте повітря, дія одна. Ви розпізнаєте запахи в кімнаті. Але для чого ви це робите, з якою метою, це ви собі фантазуєте самі. Хоча б 2-3 варіанти для себе зробіть, і ви побачите, що ви будете робити ці дії абсолютно по-різному. Так само, якщо почнете принюхуватися і раптом дим, наприклад, вам здасться, о, так це вже зовсім інше завдання. Не дай Бог, десь пожежа.
Тобто фантазуйте, це ваша справа, не зупиняйте себе в фантазіях, робіть, тому що ви це робите для себе. Коли у нас буде нормальний зв'язок, ви це тоді покажете мені, або якщо вам буде незручно, у вас є пам'ять в телефоні, запишіть ці три різних тюдіка маленьких, можливо, хоча б один, але три різних види, як ви це по-різному робите, і щоб я зрозуміла, що ви мали на увазі, висилайте в нас в наш загальний чат, будемо потім обговорювати. Хай кожен вибере для себе свою тему. Хтось вибирає нюхати запахи, хтось вибирає розглядати чиюсь сумку чи чийсь костюм. Тобто, будь ласка, я вас не обмежую зовсім. Мені треба, щоб ви робили одну і ту саму дію, але з різними завданнями. Так, наприклад, ще можу запропонувати вам таку дію – перев'язка руки. Наприклад, ви перев'язуєте руку поранену там, знаменитій людині. Це буде одна дія, ну, характер дії. Якщо ви будете близькому товаришу перев'язувати ту саму, ну, теж руку, дія та сама, але характер дії поміняється. Якщо ви будете перев'язувати руку дитині або братові, знову ж таки, мені здається, поміняється характер дії, тому що поміняються настройки, всі міняються. Всередині все міняється, ваше ставлення. Можна ще взяти, перев'язати руку людині, яка ваш ворог. Тобто ви то робите благородне діло, ви перев'язуєте руку, але що у вас всередині відбувається, це вже зовсім інша історія. Тобто дія – це що я роблю. Я перев'язую руку, але як я це роблю, я буду це робити по-іншому. Тепер, робили ми з дівчатами такий, мені дуже сподобався цей етюд, коли робили повернення додому. Поверталися додому після довгої подорожі, примусової подорожі, і, наприклад, поверталися до мами, це був один варіант, поверталися до товариша, з яким хочете примиритися після довгої розлуки, це був другий варіант повертання, повертатися в квартиру, з якої ви назавжди виїхали і думали, що вже ніколи не повернетеся, або повертатися в квартиру, де ви знаєте, що всі померли родичі, і ви повертаєтеся, щоб забрати якісь там документи чи, можливо, речі. Це вже буде четвертий характер тої самої дії. От, мені б хотілося, щоб ви попрацювали над цими етюдами. Ще один етюд вам пропоную зробити – бо мені здається, і це можна в житті навіть використати, проаналізувати, як ви це робите в житті. Наприклад, коли ви людині звільняєте місце там, в метро або в тролейбусі, в автобусі, якщо ви звільняєте людині незнайомій, просто незнайомій людині, це одне. Якщо ви звільняєте людині, дівчині або хлопцю, який вам сподобався, ну, дівчата навряд чи, але Єгор наш може уявити собі це, бо якщо дівчина сподобалася, як він це робить. Тепер, наприклад, ви звільняєте місце жінці з дитиною або учителеві, якого ви побачили, і це ваш знайомий учитель, якого ви поважаєте. Будь ласка, проведіть над собою такі експерименти, попрацюйте, проаналізуйте, як міняється ваш стан внутрішній, тому що це дуже важливо. Тепер хочу ще раз вам нагадати, що найголовніше, що нам треба пам'ятати, що всі елементи акторської техніки, про які ми говоримо з вами, вони проникають один в одний. Неможливо вилучити якийсь елемент, вилучити і забути про нього. Якщо він вилучається, то порушується вся система і немає того нормального, ну, акторського процесу, який має бути на сцені.
Працювати над спостережливістю, вам нагадую, вивчати, спостерігати за людськими характерами в житті. Нагадую, що це необхідно робити, що це постійна ваша має бути робота. Помічайте, які прості люди, які вони органічні, і разом з тим, які вони різні в словах, в вчинках, як вони по-різному проявляють свої почуття. Помічайте зовнішні прояви і виявляйте їх внутрішні причини, які спонукають людей на ті чи інші вчинки. І саме найголовніше, що в оцінці правильності сценічної поведінки кращим вашим керівником служить почуття правди, про яке ми сьогодні говорили і про яке ми говорили ще раніше. Воно має бути у кожного, це почуття правди, а тим більше воно має бути у того, хто займається мистецтвом. Актор за своєю психофізикою є інструментом. Ми про це з вами вже говорили. Ми не використовуємо, як і музиканти, саксофони, труби, роялі і так далі. Ми використовуємо себе як інструмент. Матеріал нашого мистецтва – це наші дії. Щоб створити сприятливі умови для творчості, ми повинні власний організм привести в належний стан, тобто, щоб він був готовий будь-якої миті здійснити потрібну дію. Для цього треба вдосконалити внутрішню, тобто психологічну, і зовнішню, фізичну сторону нашого організму. Отже, необхідна внутрішня техніка і зовнішня техніка актора. Ну, коли ми говоримо про внутрішню техніку, що ми маємо на увазі? Ми маємо на увазі здатність викликати в собі правильне самопочуття, коли ми виходимо на сцену. Що сюди входить? І сценічна увага, про яку ми вже говорили, і свобода м'язів, про яку ми теж говорили, правильна оцінка, тобто сценічна віра, ну а звідси, звичайно, і готовність, і бажання діяти. Це відбувається тільки тоді, коли в нас правильне самопочуття. Якщо самопочуття внутрішнє, психологічне, невірне, то нам діяти не захочеться на сцені. І говорити не захочеться, ми будемо забиватися в куток і сидіти там до кінця вистави. Що стосується зовнішньої техніки, то тут, звичайно, йдеться про тіло, яке податливе внутрішньому імпульсу, тобто яке відкликається на наші пориви. Виховуючи внутрішню техніку, ми повинні розвивати особливу здатність у собі – почуття правди. До речі, це так назвав, цю назву дав Станіславський. І це основа основ акторської техніки – почуття правди. Тут ще додається почуття форми, тому що коли ми про зовні говоримо, то це почуття форми. Так от, взаємопроникаючи, вони, почуття правди і почуття форми, народжують сценічну виразність акторської гри. Ну, давайте я вам просто приклад наведу, щоб ви зрозуміли, що я маю на увазі. Деякі люди вважають, що якщо актор ну, психологічно правильно налаштувався на роль, і внутрішньо він себе підготував, і в нього правильне все почуття, і він зараз буде говорити, він собі в голові вже все почув, як він скаже, як він зробить. Але якщо тіло його не готове, раптом він говорить на сцені щось, а не виходить. Жест зробив хибний, неправильний жест, невиправданий, і все. І глядач тут же ж бачить, що неправда в цьому є. Невиправданий жест, невиправданий поворот голови, ну і так далі, і так далі.
Те саме відбувається, якщо ми придумаємо завчасно якісь жести, що це буде виправдано. Ну, наприклад, там вирішив, а щоб показати, який у мене характер, я прийду і в цій сцені стукну кулаком по столу. Ну, наприклад, я просто кажу, приклад вам приводжу. То вибачте, якщо зсередини це не виправдано, то цей стук по столу буде абсолютно зайвий, він нікому буде не потрібний. От. Так саме про те, коли є поєднання оцього внутрішнього і зовнішнього, тоді є гармонія. Гармонія і виразність акторської гри. Ну, от нарешті я закінчила ту тему, яку я хотіла ще на тому уроці вам розказати. Маю надію, що вам все ясно. Якщо не ясно, пишіть коментарі чи питання. Подумайте над вашими етюдами. Я думаю, що вони можуть бути дуже цікавими. До речі, хто ще не зробив, давайте по другому етюду зробимо на тему «Я предмет», тому що нам вже буде час переходити на інші етюди. Коли ми зробимо ці «Я предмет», ми будемо йти далі. Нас ще чекає там флора, фауна і так далі, виправдане мовчання. Ми маємо з вами зробити цілу програму етюдів. Я, правда, не знаю, маю надію, що закінчиться весь цей жах, і коли вже будуть у нас іспити, ми вже будемо вживу це все показувати. Але зробити нам треба все ж таки онлайн, щоб у нас цей був багаж. І тоді ми будемо мати з чого вибирати. Візьмемо найкращі етюди на наш іспит. Це перша половина, перша лекція. Ще я запишу одну. Не знаю, чи запишу сьогодні, чи вистачить мені зарядки. Якщо ні, то запишу пізніше, підзаряжу телефон, поки є ще світло. Тому що воно перебої, то є, то немає. Бережіть себе і будемо зв'язуватися. Маю надію, що ви всі живі-здорові і до зв'язочку.